Кого вважаєте штаті за конкурентом в президентській гонці Юлія чи і Ні. Войска? Мій головний конкурент це бідність. Не, ну я о кандидатах, Олег халекваль. Я не бачу там конкурентів. Для мене немає серед кандидатів з усією повагою до них, але конкурентів немає. Мій головний конкурент це бідність і зневіра українців. Тому що з такою політикою, як проводить ниша влада, на виборах може нікому буде прийти, якщо такими темпами люди будуть виїжджати за кордон і шукати, де заробити. Тому. От кого я буду долати бідність і залежність. Я не буду ходити з просянутою рукою по всьому світу. Ми маємо величезний внутрішній ринок, величезні можливості для економічного розвитку. Я буду проводити політику, яка дасть можливість відмовитися від наркоманської залежності кредитних ресурсів в обмін на продаж землі і все інше. Не землею торгуватимемо, а продукцією, агропереробки, не зерном і не пальмо -алії. А готової продукції для наших людей, щоб були робочі місця. Не металоломом ми ма продукції, не лісом ми ма продукції, не дешевою робочою силою торгуватимемо, експортуватиме, а технологіями, інноваціями і готової продукції. Мы э, неоднократно вспоминали сегодня о социологии, и вот в одном из исследований, если мне не изменяет память, это КМИС, интересный такой пункт был, 75 с небольшим процентов населения страны не поддерживают нынешний курс, э, которым ведет руководство государства Украину. Вот если говорить о кандидате в президенты Лешко, э, чем курс Лешко, вот не знаю, три или пять положений назовите, Олег Валерьевич, отличается от курса Порошенко? А я, дум, я думаю, що це очевидно. Вони ходять за кредитами. Ми будемо самі заробляти. Вони торгують сировиною, перетворюючи Україну в сировинну колонію. А ми зробимо нашу країну інноваційною. При них люди їдуть за кордон, а при мені вернуться, тому що в них будуть можливості реалізувати себе в рідній країні. У них є офшори, а у мене офшорів немає. І я буду працювати не на закордонні офшори, а на українську економіку і на робочі місця для українців. От і вся різниця. А крім того, я вдвічі э, э, стрункіший, красивіший, розумніший і молодший, ніж вони всі разом взяті. Сьогодні просто 4 роки з дня інаугурації президента України Петра Порошенка. Треба випити з горя. <сум> об этом приїду, сам... приїду додому, вип'ю. Петр Олексійович сьогодні розповнив, сказав о том, що э, голосування за закон об антикорупційному суді – це в определенному роді подарок главі государства Четвертому году інагура це, це правда. Я ж про це казав. Що прийняли закон в редакціях, яка треба президенту Порошенку, і він чесно сказав, треба віддати йому належне. Що чесно сказав, що це подарунок? На жаль, ми не дуже часто чуємо чесність від президента Порошенка. Якщо говорити за четверту річницю, я скажу дуже коротко: люди зробили велику помилку, що проголосували за Петра Порошенка. Я дуже сподіваюся, що на наступних виборах. Вони більше такої помилки не зроблять. А чому, пане Олеже, помилилися? У нас от хвилина до кінця розмови. Важливо це зрозуміти нашим громадянам і виборцям напередодні наступних виборів. Тому що президент багато чого хорошого говорив і про офшори, що їх не буде, і про курс національної валюти, і про припинення війни. Обіцянки були дуже такі Говор... яскраві. Говорити це не робити. Чому помилилися? Та кожен в своїй кишені. бачить. чому помилилися? Тому що Якщо ти не можеш достойно жити в рідній країні, так висновки. Ні, я маю військо, чому обманулися? чому допустили цю ошибку. То, що, можливо, ошиблись, ну, не знаю, частина країни розуміє, не мені судити. А як вийшло так, що вдалося ввести в заблуждення збирателям? Ну, це довга розмова. Це і політехнології, і перед всякі трюки, і обіцянка за сім днів закінчити війну і так далі. І, так далі. і підкуп, і е, прагнення е, після постреволюційних. Синдром прагнення все-таки отримати законну владу. Ну і плюс думали, олігарх собі заробив мільярди, то й нам щось зроби. Наївні, олігархи тільки собі роблять, тільки собі. Е, на відміну ще ви питали, в чому різниця між мною і Порошенком. Я виріс у дитячому будинку в інтернаті. І всього в житті я добився сам. І я знаю, що таке життя важке. І я знаю, як живуть зараз люди, як їм дуже важко. І я знаю, що треба зробити, щоб змінити це життя.